Дихати неможливо, температура висока, навкруги газова задимливість. Так тренуються МНСники. У Дніпропетровську пройшли змагання газодимозахисних служб. Участь у них взяли 16 команд пожежно-рятувальних підрозділів. Змагання складалися з теоретичної та практичної частин. Перше місце посіла команда Ленінського району Дніпропетровська, друге і третє отримали МНСники з Дніпродзержинська. Відповідні змагання були проведені в кожній із зон. І сьогодні тут були зібрані кращі з кращих. Змагання показали високу злагодженість підрозділів, високу вивчку, майстерність.